Ми можемо перемагати. Крим – це Україна. Ми єдина неподільна нація. Вітаю наших глядачів в ефірі «Кременчуцькі новини». І сьогодні у випуску ви побачите. Кременчук підтримав акцію на честь Дня Єднання. Патріотична виставка відкрилась у художній галереї. Та про успіхи кременчуцьких манівців вже за мить. Лютого Україна святкує День Єднання. Свято оголошене указом президента України Володимира Зеленського, аби ще раз нагадати українцям про нашу незламність. Долучились до загальнодержавної акції «Єднання» і кременчужани. Згуртування українців та демонстрація сили духу народу – головний меседж Дня єдності. Свято оголошено указом президента України Володимира Зеленського на тлі напруженої ситуації у країні. Сьогодні українці вивішують національні прапори та одягають синьо-жовті стрічки. Долучились до всеукраїнської акції і кременчужани. Згідно указу президента України, народжується ще одне національне свято – День Єднання України. Біля пам'ятника борця за свободу і незалежність України Тараса Шевченка містяни акапельно заспівали державний гімн і урочисто підняли прапор України. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Продовжуємо заходи єднання, показуємо Україні, показуємо світу, що ми сильні, ми спроможні, ми здатні захистити свою державу, але, по-перше, ми хочемо миру. На цьому стоїмо і будемо стояти далі. До того ж, на будівлі міської ради вивісили державний прапор України, а також прапори країн, які підтримують Україну на міжнародному рівні – США, Литва, Франція, Нідерланди, Канада, Польща. Також вивісили прапор Європейського Союзу. Підтримали патріотичний захід і артилеристи військової частини А-1546, яка стоїть у першу чергу на варті миру та безпеки нашої держави. Сьогоднішнє свято, День єдності, воно як ніколи актуальне, адже вкотре закликає наших громадян об'єднатися, усвідомити, згадати, що ми єдина неподільна нація, що ми будемо стояти на захисті нашої держави, що армія в цей раз візьме до рук зброю, а громадяни візьмуть на озброєння свою незламну віру, і в такому випадку ми всіх агресорів переможемо. Хотілося б привітати всіх українців, всіх кременчужан з Днем єдності. Побажати, відповідно, віри в нашу націю, наснаги і, відповідно, підтримки один одного. В даний час це найбільш актуально. Українці, єднайтесь і любіть Україну так, як любить її Ліна Костенко. Оці степи – це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Особовий склад військової частини А-1546 вітає кременчужан з Днем Єднання. Слава Україні! Героям слава! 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 Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Законопроєкт щодо тимчасового введення нульового податку на продукти вирішить проблему як товаровиробників, так і покупців. Його вже зареєстрували у Верховній Раді. Розглянути законопроєкт необхідно терміново, закликає народний депутат Юрій Шаповалов. Чим важливий цей документ, дізнаєтесь вже за мить. Нульова ставка ПДВ на продукти харчування зупинить зростання цін. Наразі в Україні діє ставка ПДВ на рівні 20%. Законопроєкт щодо тимчасового введення нульового податку вирішить проблему як товаровиробників, так і покупців. Після його прийняття вперше за 30 років на полицях крамниць у більшості будуть товари українського виробника за доступними цінами. Тоді, як наразі, ситуація інакша. 60-70% харчової продукції, що українці купують у магазинах, привезені до нас з-за кордону. Законопроєкт вже зареєструвало у Верховній Раді. Розглянути його необхідно терміново, закликає народний депутат Юрій Шаповалов. І додає, Польща вже ввела нульовий відсоток ПДВ на продукти з 1 лютого. Європейський Союз планує ввести таку норму з 1 липня. У разі, якщо Україна не вживатиме аналогічних кроків, українська сільськогосподарська продукція та похідні від неї продукти харчування вже незабаром не зможуть витримати конкуренцію за ціною. Юрій Шаповалов зазначив, що окрім продуктів харчування, у документі йде мова й про зниження податку на послуги ЖКГ.
Пропонується встановити ставку ПДВ на рівні 7% на послуги з постачання та розподілу природного газу, постачання та розподілу електричної енергії, постачання теплової енергії, водопостачання та водовідведення. Законопроєкт передбачає тимчасове до 1 січня 2023 року встановлення відповідних ставок. Прийняття закону не лише захистить товаровиробників, але й знизить ціни на продукти харчування та комунальні послуги. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Юні науковці Кременчука вибороли 84 призових місця на обласному етапі Малої академії наук. 14 переможців будуть представляти Кременчук на конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт всеукраїнського рівня. Про що наукові роботи учасників МАН дізнавались наші журналісти. Пандемія науці не перешкода. Навіть у період дистанційного навчання кременчуцькі учні досягають успіхів в освітній сфері. Кременчук 4 роки поспіль випереджує Полтаву по кількості призерів Малої академії наук. Цього року команда юних науковців виборола 84 призових місць на обласному етапі МАН. Моя наукова робота називається «Кримсько-татарська кераміка від витоків до сьогодення». І досліджуючи це питання, я навіть поїхала до Києва і зустрілася там з дуже відомим майстром. Посіла я 2 третіх місця по мистецтвознавству та історії краєзнавства. Я задоволена, що посіла призові місця і буду покращувати знання у своїй темі. Школярі без перепон займаються науковою діяльністю, адже кременчуцька освіта адаптувалася до нових потреб і викликів часу. Міський голова Віталій Малецький переконаний, що діти мають здобувати освіту в умовах відповідних вимогам європейського рівня. Задля того в школах обладнали кабінети сучасними електронними ресурсами, оснастили комп'ютерами, меблевими та дидактичними комплектами. У навчальних закладах були створені необхідні умови для дистанційного освітнього процесу. Дякуючи міському голові Віталію Малецькому, було придбано інтерактивні дошки, ноутбуки, що безпосередньо, я вважаю, допомогло нам так гідно представити наше місто на обласному рівні. Цього року введено в експлуатацію вже математичний клас безпосередньо для дистанційного навчання, тобто облаштована інтерактивна дошка, проєктор, 5 комп'ютерів. Наш педагогічний колектив Кременчуцького ліцею номер 11 дуже вдячний міському голові за те, що він допомагає створити якісні умови для навчання. Крім того, керівник міста Віталій Малецький піклується про заохочення та підтримку обдарованої учнівської молоді. Манівці отримують стипендію від міської влади. Дуже задоволений я цією стипендією від міста, тому що це такий гарний плюс до моїх кишенькових грошей. Цього року мені вступати до вищого навчального закладу, тому я поки що зберігаю ці гроші для того, щоб купити ноутбук. Це не тільки привід похизуватись власними досягненнями, а це ще й можливість в їхньому віці заробити якусь частку коштів, і вони відчувають гордість за те, що от вже роблять перший крок в доросле життя. Навесні 14 переможців обласного етапу МАН поїдуть в столицю представляти Кременчук на всеукраїнському рівні. Перше місце за кількістю призових місць цього року посів ліцей номер 30. Його вихованці отримали 16 нагород. Вітаємо призерів та переможців усіх навчальних закладів і бажаємо успіхів на всеукраїнському етапі конкурсу. Я сподіваюся гідно представити Кременчук на всеукраїнському рівні і захистити свою роботу. Бажаю всім успіхів та сподіваюся на нашу перемогу. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сміливі та прогресивні змінюють громади. Під таким гаслом оголошено конкурс обласної ради на кращого менеджера громадського бюджету. У Кременчуці такий є – Євген Перевезенцев. Саме він вже кілька років поспіль активно займається просуванням проєктів громадського бюджету, як міста, так і області. І таким чином містяни мають можливість втілювати свої ідеї в життя. Докладно у наступному сюжеті. Обласна рада оголосила конкурс на кращого менеджера громадського бюджету. Він проходить під гаслом «Сміливі та прогресивні змінюють громади». В нашому місті є такий. З 2019 року Євген Переверзенцев, якого кременчужани знають як активного промоутера громадського бюджету, займається просуванням проєктів для покращення життя кременчужан і мешканців прилеглих громад. І має значні напрацювання у цій сфері, адже за ці роки вдалося залучити
залучити додаткові кошти на реалізацію корисних ідей. В Полтавській обласній раді вже існує декілька конкурсів, на яких ми приймаємо участь 2019 року. Це екологічні ініціативи, це бюджети участі та шкільний громадський бюджет. Кременчуцька громада перемогла вже в 9 проєктах за цей час. Ми завдяки цьому залучаємо додаткові кошти з обласного бюджету на розбудову нашої громади. Тепер же Євген сам змагається за звання кращого менеджера. Він єдиний кременчужанин, що бере участь у конкурсі. Наша громада має підтримати його кандидатуру, щоб ефективна робота у сфері громадського бюджету продовжувалась і розвивалась. Це новий стимул займатися проєктною діяльністю. Та, я думаю, це престиж нашої кременчуцької громади у всій Полтавській області. Я вже давно займаюся проєктною діяльністю на обласних конкурсах, на конкурсах грантових заявок, на всеукраїнських конкурсах, також конкурсах, які проводяться у нас в Кременчуці. Дуже важлива підтримка наших мешканців, бо тільки завдяки ним ми можемо перемагати, ми можемо щось робити, залучати, покращувати нашу громаду разом. Підтримати Євгена Переверзенцева можна на платформі Smart Region. Голосування відбувається через банк ID або єдиний цифровий підпис. Все дуже просто. Голосування триватиме до 24 лютого. Долучайтесь, адже наші найкращі. Будьте активними. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Працівники ДСНС провели у Кременчуці профілактичний рейд на вулицях, де нещодавно стались пожежі, в результаті яких загинули люди. Рятувальники поспілкувалися з мешканцями багатоповерхівок та ознайомили їх з правилами пожежної безпеки. Більше про це вже за мить. Рятувальники нагадують правила пожежної безпеки у побуті, бо, на жаль, зараз вже ріст загибелі людей у власних оселях. Перенавантаження електромережі, необережність джерелами відкритого вогню призводить до того, що виникає пожежа в оселях і люди не знають, як правильно діяти. Нагадуємо, що якщо виникає пожежа, телефонувати треба за номером 101. З початку року у Кременчуцькому районі сталося 55 пожеж, в результаті яких загинуло 6 громадян. Аби попередити виникнення пожеж у побуті, зменшити загибель людей та мінімізувати негативні наслідки від пожеж, рятувальники Кременчука продовжують проведення профілактичної роботи серед населення. Сьогодні інспектори Кременчуцького районного управління спільно з працівниками відділу по роботі з населення Автозаводської районної адміністрації міста Кременчука проводять профілактичний рейд з метою запобігання виникненню пожеж у житловому секторі. На жаль, за останні тижні на території міста Кременчука зареєстровані 2 трагічні пожежі, внаслідок яких загинули громадяни. Фахівці ДСНС нагадали мешканцям Кременчука основні правила пожежної безпеки у побуті. Рейд провели по вулицях, де нещодавно у пожежах загинули люди. Це проспект Лесі Українки, вулиця Оксани Петрусенко та АЗС, де внаслідок ДТП була пожежа. Також ми проводимо рейдове відпрацювання на місці виникнення пожежі із загиблою людиною внаслідок ДТП на автозаправці. Метою рейду – роз'яснити громадянам правила першочергових дій мешканцям мікрорайону, що робити, якщо стали свідком пожежі, як правильно діяти. І, звичайно, говоримо застереження про правила дій виникнення пожежі у побуті. Під час заходу надзвичайники наочно та на прикладах роз'яснили можливі небезпеки, які несуть за собою електроприлади та наслідки порушення елементарних правил пожежної безпеки під час їх експлуатації. Найбільш поширеними причинами виникнення пожеж, де гинули люди, це було коротке замкнення електромережі або необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Нагадуємо, що не можна викидати недопалки з балконів, не можна курити у власних помешканнях, зокрема на підпитку. Не можна перенавантажувати електромережу та залишати вдома малолітніх дітей без нагляду, якщо працюють електропобутові прилади. Кременчужани вдячні рятувальникам за роз'яснювальну роботу з громадянами. Повинні бути обов'язково, ну а як же, старий чоловік, він не забуде, і хто знає, що може зробити, і сказати, це ж непредвидене, я по собі беру. 72 роки, а я вже, буває, відключуся, і це дуже потрібне діло, потрібне. Должны быть и будьте, и пусть еще создают бригады и коллективы вот таких людей.
Кожен, з ким поспілкувалися рятувальники, отримав тематичну інформаційну пам'ятку. Пам'ятайте, що ваша безпека перш за все залежить від вас. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась виставка живопису та філателії під назвою «Крим – це Україна». Витвори мистецтва передають весь колорит українського пейзажу та символіку кримсько-татарського народу. Детальніше дивіться далі. Крим – це Україна. Саме під таким слоганом у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась виставка живопису та філателії, присвячена Дню Єднання, який за указом президента Володимира Зеленського відзначають сьогодні, та Дню спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, які відзначаються щороку 26 лютого. Довгі роки видатні люди реалізовували свої мистецькі задуми на теренах Криму, передавали весь колорит українського пейзажу промінливе море, мальовничі гори, старовинні фортеці. На виставці представлені твори Наталії Юзефович, Оксани Бойко, Миколи Анісімова та багатьох інших художників. Ми відкриваємо виставку. Виставку живопису з Всеукраїнського музейного фонду, який діє при художній галереї, під назвою «Крим – це Україна». Мистецтво для нас має величезне значення. І для багатьох митців така унікальна природна і красива територія, як Крим, стала джерелом натхнення. Філателістична виставка представлена у збірній колекції історичних поштівок, марок та конвертів, що мають відношення до кримсько-татарського народу. Але й кілька експонатів, що обурюють і самих філателістів. Кременчуцьке товариство філателістів вирішило показати частину колекції, конверти, марки, блоки, серед яких представлені культура кримських татар, архітектура, пам'ятки. Це конверти, які випустила Російська Федерація, вже окупувавши Крим, на якій є російські марки, але вони профранковані українськими штемпелями, що є порушенням міжнародного законодавства. Тож людям варто знати, що це не просто пересічна подія, а реальний акт агресії, війни проти нашої держави. Виставка працюватиме до 27 лютого, тож всі бажаючі мають змогу доторкнутися до частинки історії. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Завтра синоптики прогнозують дрібний дощ. Температура повітря в день становитиме плюс 9, вночі плюс 4 градуси. Це вся інформація на сьогодні. Бажаємо всім жити у мирі і злагоді в незалежній і вільній державі. З єдиним переконанням – Україна єдина і неповторна. Щасти!